Он сказал, ты умрешь в этом доме вместе со мной. Семирічну Настю різали в ямі, де нещодавно смажили шашлик. Подошел ко мне, посмотрел, умерла я или не умерла. По брата дівчинки різник прийшов до його кімнати. Я вспомнил вкус маминого грудного молока. Того, хто так жорстоко познущався з дітей, вони добре знали. Моя сестра йому довіряла. Кого не вдалося врятувати з-під ножа тієї страшної ночі? Та як кривавий різник уникнув довічного вироку? Зазвичай ми віримо, що за хороші вчинки отримаємо добро та вдячність у відповідь. Але інколи буває, що за довіру та гостинність приходиться дуже дорого розплачуватись. У 2016 році місто Болград здригнулося. Вночі там сталася кривава різанина. Її наслідки шокували буквально усю країну. Серед постраждалих – діти. Тож хто взявся за ніж? Який мотив спонукав його занести лезо над дітьми? І чому цієї кривавої розправи насправді могло би і не бути? У Насті довге волосся. Під ним вона намагається хоч трохи приховати шрами. У школі з часом дізналися всі, що їй довелося пережити. Діти звертали увагу на рубці і запитували, звідки вони. 9-річна дівчинка розповідає про пережити спокійно, ніби переказує фільм. Почути справді видається фільмом жахів, от тільки Настя все це пережила насправді. Він сказав, ти умреш в тому домі вместе зі мною. Я потім отак перевернулась, животом отак, він на мене набросився і почав ножом отсюда тикати. І він мені нос задів, щоку задів. Я чувствовала вкус крові. Потім він встав, взяв нож і кинув мені в спину. Хто і за що наважився занести ніж над Настею? Чому різник хотів, щоб його боялися? Про це трохи згодом. Мар'яна та Ігор – батьки маленької Насті. Її бабуся не раз переказувала дівчинці їхню історію знайомства. Вони жили в одному місті. Друзі були спільні, познайомились. Високий, симпатичний. 1,80 м, це не більше. Навіть не думаєш, що він буде зятем. Закохалися ще в школі і прожили разом 19 років. Нажили двох діток. Великі плани були. Дати їм образування, отримати квартиру. Світлана тішилася, що дочка знайшла своє жіноче щастя і дуже пишалася зятем. Зять називав мама, це теж рідкість. Він називав на мене мама. Ігор – офіцер, а життя з військовим – це постійні переїзди. За 19 років служби родина об'їздила майже всю Одеську область. Життя в гарнізонах та військових містечках – випробування не з легких. 8 років тому сім'я нарешті остаточно оселилася в Болграді. Ми жили в воєнному городку. Їм пропонували квартиру в частному секторі. Їм дуже подобалось на землі. Запущений город був, дочка там привела в порядок, розвела курочок. А потім відчула, що вагітна. Родина вже ростила сина, тому мріяла про дівчинку. І доля їм усміхнулася. Тож невдовзі Ігор забирав із пологового дружину, яка подарувала йому донечку. Час плинув. Син закінчив школу і пішов до училища. А Настя тільки-но готувалася стати першокласницею. Підготовкою доньки до школи Мар'яна займалася сама. Навчала її читати, писати, рахувати і дуже хотіла знайти репетитора з англійської мови. Між заняттями з дочкою та хатніми справами Мар'яна ще й підробляла в місцевому магазинчику. До неї, веселої та говіркої, часто заходили, щоб просто поспілкуватися. Саме за бесідою жінка і познайомилася з Сергієм. Він приходив, просив кофе. Налій мені кофе. Сергієві було 24 роки, мав лише середню освіту. Симпатичний, компанійський, от тільки з роботою не дуже щастило. Мар'яна жаліла парубка і час від часу навіть пригощала обідом. Приходив навіть, говорить, мама, додому і просив кушати. І що я така, то не можу дати тарілку борща?
кормила его. Она всегда его успокаивала. Пожалуйста, найди роботу, тогда тебе будет нормально. Якось Мар'яна розповіла Сергієві, що шукає репетитора для доньки. Мовляв, може когось порадить? І Сергій запропонував себе, бо, як виявилося, він добре знає англійську ще зі школи. Ну, він такий був, чоловік, як підсобний, англійський знає. Настю англійському вчив. Так Сергій став репетитором для першокласниці Насті. Щодня чоловік приходив до дівчинки, і вони разом вивчали англійську абетку. З приводу таких занять у сім'ї всі були тільки за. Да, моя сестра йому довіряла. Мог приходити, допустимо, навіть якщо отець, він не збігав ні отця, він вхожий вдома. Далі дізнаєтеся, чому святкування дня народження матері закінчилося для дітей у реанімації. Ти умреш в тому домі вместе зі мною. Майже щодня Сергій займався з Настею вдома. В родині усі до нього звикли, він часто лишався на вечерю, тож ні для кого не було несподіванкою, що Мар'яна запросила хлопця на святкування свого дня народження. Ігор – Мар'янин син. Добре пам'ятає рано, коли готувалися до дня народження. Він ще й прокинутися не встиг, а мати вже хазяйнувала. Я проснувся утром, мама вже готується, вбирає, щоб, тому що гості повинні були прийти в 5 часов. І я пішов в школу, вона готувала. Упродовж двох тижнів Ігор не обідав у шкільній їдальні, щоб зекономити трохи грошей і купити мамі подарунок. Я купив букет цвітів, і мені хотіло там на банку кофе одну. Пожелав довгих років життя. Діти допомогли накрити святковий стіл і чекали гостей. Вона сидить в центрі стола і якби общаюся, стол дружний. День народження справляли в хорошій компанії та в доброму гуморі. Була тепла погода. Діти бавилися окремо, дорослі смажили шашлики і випивали. Гості почали розходитися ближче до 12-ї години ночі. Мар'яна пішла спати разом із дітьми, а за столом залишилося троє. Я залишився з папою, от він і дід Міша. І папа теж, ну вже мама йшла, говорить, все. Але репетитор Сергій не хотів залишати подвір'я. Він наполягав на розмові з Мар'яною. І його щось кліманило, що я хочу посидіти, я хочу щось пообщатися, що він позові Мар'яну. Папа говорить, давай ти не будеш в моєму домі встановлювати правила. Чоловіки почали з'ясовувати стосунки, і господареві будинку довелося силоміць виставити Сергія за ворота. Папа його вивів ще раз, дав йому підзатильник чи ліща, я точно не знаю, і сказав, іди спати. І зайшов додому, закрив двері. Сергій, якого виштовхали з двору, йшов додому розлючений. Він одразу зателефонував до поліції і сказав, що хоче написати заяву про побиття. Черговий частини відповів, що для цього необхідно прийти до відділу і зняти побої. Але репетитор вже передумав. Він вирішив повернутися до двору, де нещодавно грала музика, смажилися шашлики та лунали тости на честь іменинниці. Була перша година ночі. Військове містечко спало міцним сном. Хвіртка була зачинена. Її закрив Ігор після того, як виштовхав Сергія з двору. Паркан високий, заввишки 2 метри. Але Сергія це не зупинило. Він переліз через огорожу і в притул підійшов до вікна. Потім худорлявий чоловік заліз через відчинену квартирку до хати. Він знав наші розновки кімнат, де спальня, де маяк, де коридор. Сергій прихопив на кухні ніж, яким ще кілька годин тому дітям нарізали кавун. А потім тихо зайшов у кімнату, де спали Ігор, Мар'яна та 7-річна Настя. Папа спав к краю. Від першого удару ножем Ігор прокинувся і одразу почав відбиватися. Та удари сипалися на нього один за одним. Маленька Настя прокинулася і бачила, як її репетитор з англійської ріже батька. Він йому нож в спину і ще у нього у папи була ранка на губі. У той час Мар'яна міцно спала і не чула, що коїться. Сергій залишив Ігоря стікати кров'ю і пішов до іншої кімнати, де відпочивав старший син. Репетитор вийшов з кімнати. Маленька Настя завмерла
і боялася поворухнутися. Каже, що не зводила очей з тата, який не рухався, а навколо нього розтікалася калюжа крові. І тільки на Настя наважилася встати і підійти до ліжка батьків, як почула крик брата. Розташування кімнат Сергій знав як свої 5 пальців. Ще пак, останні 3 місяці він день у день приходив у цей дім. Йому довірилися дорослі, його полюбили діти. А тепер над ліжком Ігоря він стояв із ножем у руках. Чувствую, що ззаді хтось знаходиться. І тільки хочу повернутися, давай мені ножом по горлу. Я в паніці. Резко підриваюся з кровати, віжу його, він стоїть з 2 ножами. І от сюди мене задів. И начинает мне тянуть губу, рвать. Я снова же от паники кричу: «Папа!». Я его толкаю, и в этот момент я выбегаю из комнаты. И лише от пронизливого крику сына прокинулася Марьяна. Отец уже возле него лужа крови. Я говорю: «Мама, Сережа сошел с ума, буди папу, буди папу». А в той час забризканий кров'ю Сергій із ножем у руці повів матір до сусідньої кімнати. Стоял с 2 ножами, мама его держала, говорит: «Успокойся, все хорошо, что ты делаешь, успокойся, иди, иди, уходи». Але Сергій не збирався йти. И он мне эти 2 ножа, давай меня по всему телу, по спине, по животу. И я вот это держу, и у меня вот, понимаешь, что с каждым его вот этим вот тыком мне хуже становится. У меня просто вся жизнь пронеслась перед глазами. Вот до того, что я вспомнил вкус маминого грудного молока. Мар'яна в ту мить знепритомніла, а Ігор схопив 7-річну сестру і вибіг на двір. У тій самій ямі, де ще ввечері смажили шашлик, він сховав Настю, а сам побіг кликати на допомогу. Він мене кинув в яму, то де костер, я лягла в неї. Та сховатися від Сергія не вдалося. Настя ніколи в житті не зможе це забути. Пережитий жаль і шрами по всьому тілу щодня повертають її в спогадах у ту страшну ніч. Он сказал: «Ты умрешь в том доме вместе со мной». Он на меня набросился и начал ножом вот сюда тыкать. Нос задел, щеку задел. Я чувствовала вкус крови. Потом он встал, взял нож и кинул мне в спину. И ушел загонять Игоря. Закривавлена дівчинка повернулася до матері та батька. Мама лежала, папа полусидел полулежа. Я думала, що вони живі, я лягла возле них. І прикинулася мертвою, бо Сергій, її репетитор з англійської, повернувся знову. Подошел ко мне, посмотрел, глаза у меня открыты или закрыты, умерла я или не умерла. Я перестала дышать, чтобы он, ну, как бы не заметил. Потом он встал возле двери, как герой, он встал и сказал: «Бойтесь меня, бойтесь меня». Скоро дізнаєтеся, навіщо репетитор вирізав сім'ю, з якою дружив, і як тепер намагається уникнути покарання. До світання, я сказав! Настя непорушно лежала біля закривавлених матері та батька. Дівчинка боялася навіть поворухнутися і намагалася не дихати. Вона не знала, чи в хаті ще Сергій і чи живі її батьки. А тим часом поранений 16-річний Ігор стукав у двері батькових друзів. На годиннику була 2 година ночі. Альона прокинулась від страшного грюкоту, ніби хтось виламує двері. На порозі стояв син Ігоря та Мар'яни. Хлопець був весь у крові. Губа розрізана сантиметрів на 5, висить, він лежить рукою. Це просто, ну, це був шок для мене взагалі. Я не знала, що робити, витирати йому кров або викликати скору. І він почав говорити: «Я стану сиротою», почав плакати. Альона одразу викликала швидку і поліцію і намагалася з'ясувати, що сталося. Але Ігор був у стані шоку і благав про одне – врятувати сестру та батьків. До квартири Альони медики приїхали за лічені хвилини. Відразу почали зашивати рани на шиї хлопця, а потім забрали до реанімації. Привозять мене в відділення, починають мене, виходить, обрабатувати. Вкололи мені щось, я чувствую, що я вже теряю, от-от зараз усну. І слышу на заднє, отак от ухом, дівчинка поступила, ще одна. І у мене одразу все, сестра, значить, сестра, слава Богу, жива. Але для 7-річної Насті боротьба за життя тільки починалася. Репетитор наскрізь пробив їй діафрагму і завдав ще 11 ударів ножем.
Медики її знайшли поряд із матір'ю. Тетя медсестра взяла мене на руки і посадили мене в скору. Я їхала, я спрашивала, де мої батьки, вони живі. Говорили, вони живі, вони їдуть ззаді нас. Вже на ранок будинок, у якому вирізали усю сім'ю, був оточений правоохоронцями. Довго шукати того, хто вчинив цей моторошний злочин, не довелося. Ігор поліції розповів до дрібниць усе, що сталося тієї ночі. І поки медики боролися за життя маленької Насті, оперативники поїхали додому кривавого репетитора. Слідчого, який 2,5 роки тому затримував Сергія, ми не застали на місці. Він був на оперативному виїзді. Але по телефону розповів, що коли правоохоронці ввійшли в хату, то Сергій спокійно спав. У родителі вдома був. Мені розказали, що прийшов домой поздно вечором з порізаною рукою. Мать його перев'язала. Він розказав, що на нього напали, там, задрався з кимось. Батьки повірили Сергієві і вклали його спати. Та коли хлопця розбудили працівники поліції, в нього почалась істерика. Замкнутий був, потеряний, розтеряний. Спочатку нічого не говорив, будто в якомусь танці знаходився. Він не мог відповісти на елементарні питання. У відділку Сергій сказав, що не пам'ятає подій ночі. Офіційно, коли він давав показання, будучи в статусі підозрюваного, він свою вину не признавав. Він ссилався на те, що він не пам'ятає, що відбувалося в цьому домі. Нелі першою прибігла до хати, де сталася різанина. Жінка й досі з жахом згадує побачене. Любой, наверно, фільм ужасів віддихає. Кровать вся була пропитана кров'ю. Стіни, обої всі були в крові. Сліди, як він ходив по всій квартирі, це бойня була. Уже на ранок у правоохоронців були беззаперечні докази причетності репетитора до злочину. Ми з учетом аналізу всіх показань свідчень і обстановки на місці происшествия обслідували прилегаючу територію, в якому він мог ходити. В результаті ми знайшли кривавлену одежду, вилку, нож, його телефон мобільний. Одразу розпочали кримінальне провадження за статтею 115 – умисне вбивство двох осіб та замах на життя двох неповнолітніх осіб. За висновками експертизи, на тілі Ігоревого батька було виявлено 24 ножові поранення. Ніхто з дітей не бачив, як Сергій убивав Мар'яну. Він заколов її 4 ударами в живіт. 9 ударів у шию, обличчя, тулуб. Хлопця порізали аж до нирок. А Настя дістала від учителя 11 ударів ножем. Більшість із них – в обличчя, а також шию та грудну клітку. Один удар був із проникненням аж до легень. Уранці Світлані, бабусі Ігоря та Насті зателефонувала сваха, щоб повідомити про трагедію. Та її слова жінка сприйняла як розіграш. Мені дзвонить Ігоря мама, моєго зятя. Убили Ігоря. І убили Настю. Я говорю, це неправда, що мені дуже часто по телефону дзвонять мошенники, що ваш син, зять там попали, нужны деньги. Я говорю, это вас знову, говорю, розводять лохотрон, хоча деньги. Я этому сразу не повірила. Жінка не повірила, але набрала 102. Там і дізналась про загибель дочки та зятя і про дітей, які були в реанімації. Нас не пустили. Ми сиділи у дверей, вийшов хірург і сказав: "Дівчинка в тяжкому стані, Ігор легше". Діти були в тяжкому стані, тож медики викликали реанімобіль і повезли їх до Одеси. Коли ховали Ігоря та Мар'яну, діти були в реанімації. Їм ніхто не казав, що батьків немає. Вона вже так проснулась, спрашувала, де мама. Ігор теж спрашував. Ну, сказали, мама, папа в лікарні. Ми не могли це сказати. Далі дізнаєтеся, за яких причин суд скасував вирок про довічне ув'язнення і чому цієї кривавої розправи могло не бути. Ми були впевнені, що пожизненно. Сергієві пред'явили підозру за статтею 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство двох осіб і замах на життя двох неповнолітніх дітей. В
Психіатрична експертиза встановила, що він схильний до агресії, проте осудний. Через півтора року судових засідань йому нарешті оголосили вирок. Світлана каже, що їй у цій справі навіть не знадобився адвокат, бо сам прокурор виступав її захисником. У нас був прокурор, який був наша защита. І сказали, вам адвокат не нужен, це дуже кримінальне діло, все одно буде пожизненно. Ми були впевнені, що пожизненно. Так і сталося. 7 грудня 2017 року його засудили на довічне позбавлення волі. Але після винесення вироку історія не закінчилася. Він признав себе винним. Зараз він вирішив по-другому. Він може в будь-який момент вийти на свободу. Сергієві батьки терміново змінили адвоката. Тепер його захищає Ніна Златі, яка займається адвокатурою понад 10 років. А Златі можна говорити, як о сильному адвокаті. Можна буде примінити термін «зубаста». Береться за всі діла практично. Ділова жінка однозначно, вона чітко знає, чого вона хоче. Це факт. Самоуверена така, дуже. Ми домовлялися з Ніною про інтерв'ю, та жінка категорично відмовилася. Мовляв, багато справ. За 3 дні після вироку адвокат устигла подати апеляцію до Одеського суду з проханням скасувати вирок для Сергія про довічне ув'язнення. Уважно переглянувши протоколи, Ніна знайшла в них 2 технічні помилки. Суд взяв на себе право переводчика, і один із свідків давав показання на російському мові. Суд мало того, що согласився, ще й как би записав на українському мові. Тобто виступив в ролі переводчика, на що не мав права. Але Одеський апеляційний суд не взяв до уваги мовну помилку. Натомість звернули увагу на інше порушення. Судом не було роз'яснено обвинуваченому права на розгляд справи присяжним судом. Багато є таких скасованих рішень саме з цих причин. Апеляцію розглядали протягом 11 місяців, а потім скасували вирок про довічне ув'язнення для репетитора Сергія. Тож тепер він знову став у справі підозрюваним, а його адвокат хоче добитися легшого вироку – 15 років позбавлення волі. Подружка загиблих Альона переконана, Сергієві батьки нічого не пошкодували задля свободи сина. Папа валютчик, мама там, по-моему, контейнер у них свой, с посудой, по-моему. Слухи ходили, что вроде бы как хотят продать квартиру, хотят откупить. Тут по-любому какие-то замешаны деньги. Ми поїхали до Сергієвих батьків, щоб почути їхню думку. Помешкання родини в 400 метрах від хати, де Сергій підробляв репетитором. Двері нам відчинив його батько. Здравствуйте, меня зовут Наталья. Я хотела поговорить с вами о Сергее. Не надо с нами говорить. До свидания, я сказал! Батьки підсудного навідріз відмовилися спілкуватися з журналістами. А чи вийде до нас на зустріч сам Сергій? Що штовхнуло його на злочин? Про це згодом. Але справа у тому, що ще на початку судових засідань Сергій власноруч підписав документ, де він відмовляється від присяжних. Ось офіційний протокол із печатками і підписом підозрюваного, де його рукою написано: «Права роз'яснені. Не настаиваю на рассмотрении дела судом присяжних». І дата – 17 березня 2017 року. Та Сергіїв підпис. Така собі неуважність судді подарувала репетитору шанс на свободу. А дітям загиблих іще більше страху за своє життя. Колись Сергій потоваришував з Ігорем, Мар'яною та їхніми дітьми. Подружню пару він позбавив життя, а їхнім дітям залишив на згадку про себе шрами по всьому тілу. Мені постійно сніться родителі. Мені сніться папа. Він прийшов, мене поцілував, сказав: «Ти моя доченька, я тебе ніколи не забуду». Я говорю: «Я тебе теж». Він мене ромашкою називає. Ромашка – це був його найлюбіший цвіток. Подружжя поховали в Ізмаїлі. Там разом із бабусею тепер живуть Ігор і Настя. Юнак вступив до училища, Настя пішла в нову школу. 3-й рік, як із нею працює психолог.
Зовні дівчинка наче весела і життєрадісна, але всередині в неї затаївся невиліковний страх. Ну, я боюсь, якщо він вийде на свободу і затронуть Ігоря, мене і бабушку. Я помню, куртка була синя з капюшоном. Коли я бачу людей, які накриті капюшоном, сині куртки, то я їх постійно збігаю, я від них ухожу, я міняю путь. Після скасування вироку Світлана втратила спокій. Я дуже боюсь за своїх дітей, щоб він не розплавився з Ігорем, з Настею, так як він хотів їх вбити. Щоб він завершив свою місць. Жити в страхі, думати постійно об цьому – це дуже тяжко. Нині справу перевели до Ізмаїльського районного суду, і слухання почалися спочатку. В січні цього року відбулося перше засідання. Тепер справу розглядає суд присяжних, як захотів підозрюваний Сергій. Процес триває повільно, але судді запевняють, покарання чоловікові не уникнути. Ну, адвокат робить свою справу, він працює, його найняли, він повинен щось робити. Навряд чи він своїми діями щось змінить. Тобто ця людина, напевне, покарання не уникне? Не уникне. На розсуд судді зможе надати строк реальний, тобто там 15 років. Думаю, суд розбереться і дадуть йому по заслугам. Світлана сподівається, що Сергієві знову присудять довічне ув'язнення. Я добиваюсь рішення суду пожизненно. Тільки пожизненно. Але чому Сергій узагалі схопився за ніж? Що його до цього спонукало? Ми хотіли запитати про це саме в нього і отримали дозвіл на спілкування в СІЗО. Та на зустріч до нас вийшов начальник зміни Ізмаїльського СІЗО. Він сказав, що Сергій відмовляється спілкуватися з журналістами і розповів, що за цим чоловіком у них особливий нагляд, бо він агресивний. Якщо його как бы, спровоцировать, как бы, ведет себя агресивно. За ним постійно ведеться спостереження. Якщо його виходить, що то не устраивает, він как бы, пытается доказати, що він завжди прав. У нас прибувають как бы, схеми до суїциду. Напевно, через свій запальний характер Сергій тієї ночі вчинив так, як схотів. Ігор теж запитував у нього, чому. Та відповідь була холоднокровною. Пам'ятаю перше засідання суду. Я от стою, от держу ручку двері, і у мене колишить всього от внутрі. У мене уши починають краснеть, у мене от серце починає битися сильніше. Я от розумію, що я зараз відкрию двері і увижу його перший раз після всього цього случившогося. Набрався смілості, відкриваю, захожу, вижу його. Перше, що я йому спросив, це за що ти вбив мать. Він мені відповідає, ну, так вийшло. Хоча сусіди вважають, що в нього міг бути мотив. Начали говорити слухи, що на якійсь почві ревності. Якісь чувства у нього були до неї. Ну, зі сторони Мар'яни до нього ніяких чувств нічого не було. Про любовний мотив кажуть і в болградській поліції. Стисло, але зрозуміло. Рівність, скандал, місць, любовні відношення. Та цього злочину могло й не бути. За два роки до трагедії, в 2014 році, Сергій був засуджений за статтею 317 «Організація наркопритону». І тоді суд прийняв доленосне рішення. Його наказання було замінено на один год испытательного срока. Якщо срок був би реальним, Сергій знаходився б в містах лишення свободи і не зміг би совершити дане преступлення. Злочин, якого могло би і не бути. Довічне ув'язнення, якого, напевно, можна буде уникнути. А діти, Настя та Ігор, на все життя залишаться із страшними шрамами та глибокими ранами у душах. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.